На Слонянському пропускному пункті поліцейські разом із медиками та рятувальниками перевіряють самопочуття проїжджаючих. Безконтактними термометрами міряють температуру. Чергування на блокпостах цілодобове. Якщо виявлять симптоми, характерні для захворювання на коронавірус, то лікар запросить водія або пасажира до медичного пункту. Там пройдуть більш детальне обстеження. Пасажири, водії з транспорту виводяться. Наш працівник проводить дезінфекцію автомобіля як внутрі, так і снаружи. Я роблю огляд і визиваю нашу швидку допомогу. І тоді ми будемо ізолювати цих, з підозрою на коронавірус. Тому що, щоб виставити цей діагноз, треба, щоб були тести. Тестування проведеться, тоді є там коронавірус чи немає. Усі міжміські сполучення України зачинені на період карантину. Втім, трапляються випадки, коли режим намагаються порушити. Поліцейські стверджують, що не зареєстрували жодного випадку, щоб комусь вдалося перетнути кордон Дніпропетровщини. На даний час у нас не було зафіксовано ні одного випадку нелегального перевезення пасажирів. Ви самі бачили, що зараз у нас немає пасажироперевезень, рейсових взагалі немає, маршрутних транспортних засобів. І так ви бачите, що зараз випадків не було. Стас Коновалов, новини 9 каналу.